Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Гарна погода, яку тепер ми майже не помічаємо. Чисте небо, якого сьогодні над Києвом немає, над Києвом та іншими містами нашої держави. Через ракетні удари сліди від ворожих літаків. Вулиці тихі, але я знаю, я вірю, що це ненадовго, не назавжди. Для того і працюємо, для того і боремось, для того і не віддаємо свого. Сьогодні ми відзначаємо суто наше українське свято – День добровольця. Саме наша здатність миттєво об'єднуватись у час випробувань, знаходити спільну мову і боротися разом, створювати наш характер, український характер. Ми можемо не помічати одне одного у звичайному житті. Погодьтесь, таке з нами буває і бувало. Але коли бачимо загрозу нашому способу життя, нашому життю, нашому духу, коли бачимо загрозу Україні, нашій державі, ми не вагаємося ні хвилини, якщо ми українці. Ми об'єднуємося, ми робимо все, щоб захистити своє. Українців не треба переконувати, щоб ставати добровольцями. Українців не треба стимулювати, щоб почали допомагати одне одному. Потужна підтримка Збройних сил всім народам України, щирий волонтерський рух, масовий вступ до тероборони, солідарність усіх наших людей – це передумови перемоги, передумови звільнення всієї нашої країни, єдиної і найкращої. Україна для нас не просто територія, як для окупантів. Вони ж тут нічого не розрізняють, не розуміють нічого, саме тому для них усе це просто мішень. Україна для нас – це мільйони щасливих миттєвостей, рідних символів, пам'ятних місць. Ми відчуваємо цю землю. Україна для нас – це наше життя. І тому мільйони людей стали на захист нашої держави.